вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Будь-яке свято у нас асоціюється з повітряними кульками. Сьогодні у нашій студії вже свято, яке наближається, а зробила його Вікторія Кузіна, аеродизайнерка, зі своєю чарівною помічницею Жанною. І ми сьогодні розкажемо вам, як же зі звичайних кульок можна створити таке чудове свято. Дякую, що прийшли, що стільки всього принесли до нас. І насправді той гармонійний настрій, який повинен бути перед Новим роком, він вже є в нашій студії. Тож, чому повітряні кульки? І як ви думаєте, ось те повітря, така легкість, вона створює настрій і створює затишок? Обов'язково свято повинно бути саме таким. Чому повітряні кульки у нас завжди асоціюються з дитинством, з нарядністю і з дуже класним настроєм, піднесеним? Возможно, потому что очень много детских шариков, именно детскую тему. Но сейчас эта тема развивается, и очень много шариков появились именно для взрослых. Дорослі теж можуть собі влаштувати свято, і тим більше новорічне. І бачимо, як можна на Новий рік створити ось такий образ снігу, якихось сніжинок, блискучих пайеток, коли з'являються яскраві кольори і фарби. І, звичайно, нам хочеться снігу чи чогось такого яскравого, особливого. І не лише день народження може бути таким святком, а ще й Новий рік. І мабуть, у Жанни стільки вже є цікавих новорічних кульок, так? Жанна, в тебе є щось улюблене? Ну, які твої кульки найулюбленіші? Розкажи, які ти любиш? Ну, я люблю з котиками і з єдиноложками котиками, тому що, я люблю єдиноложок і котиків. Тож, якщо рок котику піддасть, тоді виходить Которог. Которог? Ага, так, ясно. Ну, Жанна, я бачу, що ти розбираєшся в цьому дуже добре. Мама, мабуть, навчила тебе. І чи ти пробувала надувати кульки? І як воно виходило в тебе? Ну, у мене хорошо виходило надувати кульки. А ти кульки надуваєш як? Отак береш, просто надуваєш. Чи є спеціальний апарат, який це робить? Ну, у мене і насос є. Насос є в тебе. Я насосом так ділаю. Так, і надуваєш кульки насосом. Так, для того, щоб створити з кульок, які продаються, от можна купити їх в здутому вигляді, коли є лише основа, можна її надути і зробити з неї, можливо, щось цікаве, іграшки, так? Будь-що можна зробити з неї. Будь-що можна. І ви сьогодні нам продемонструєте, як це можна зробити. Ну, от, наприклад, у нас є набір, ну, будь-який, так? Так. І з нього щось можна робити. Оце у вас що? Я взяла от такий от прозрачний шарик. У мене дуже багато спрашують, як от цей от шарик попав в большой шарик. І я хочу сьогодні це показати. Ага, он воно як. А я завжди думала, ну як же це так? У великий прозорий шар можна покласти пайетки, можна щось написати, можна навіть бажання понаписувати, можливо, якісь записочки, чи те, що ви хотіли побажати на Новий рік, можливо, своїм рідним. Запакувати у таку велику кульку прозору, і потім, коли вже 12-та година буде рівно, це пробити і все. І ваші бажання, можливо, здійсняться, так? Дуже варіант. У нас к Новому году є от такі от коробочки. Ну, в принципі, на день рождения підходять, на любой праздник. В них можна положити і шарики, і подарок. Це дуже ефектно смотриться. Виглядає це неймовірно, особливо коли ти знаєш, що ця коробка відкривається, і там може щось бути. Буде якийсь сюрприз обов'язково, так? Ну, давайте пробувати надувати кульку. І, до речі, треба знати, як правильно це робити. Бо від того, як ми розподілимо напругу, від того залежить, наскільки довго буде триматися ця кулька і як довго можна буде милуватися нею. Совершенно верно. Этот шарик, видите, он не такой, как обычный шарик, который мы видим всегда на прилавке. Это силиконовый шарик. Его надо надувать по-особенному. У него есть свои секреты. Свои он секреты. Достаточно плотный. И для того, чтобы его раздуть, чтобы он был мягеньким, чтобы он был идеально круглым, его надо сначала растянуть. Растянуть именно вот по шву. Це от так от робиться. Отак довго прям? Да. І розтягуєте ви з зусиллям? Да. Угу.
Це спеціально так робиться для того, щоб такі кульки трималися. А бачите, скільки секретів. Не завжди ми знаємо, як це робиться. І дивуємось, чому у нас не виходить. Я колись пробувала, до речі, надувати, знаєте, які довгі були кульки, з яких можна було робити іграшки. То я вам скажу, що це теж така робота серйозна, коли ти не знаєш, як треба її правильно надувати, і в тебе залишається ще частинка порожня, і ти хочеш ще надути. І там вона надулася багато, тут мало. Тобто треба знати, як балансувати. Так, да, я з вами согласна. І вот тепер здесь що вот ми робимо? Є вот такий вот хвостик з розрізиком. Этот шарик надо немножко роздуть. Полностью не будем его роздувать, а немножко. І оце все вручну, це робиться, так? Отакі кульки надуваються. Ну, ми іноді, коли це дуже швидко треба, використовуємо компресор. Ну, насосом проще це контролювати. Так, вот, він трошки надувся. Ідеально круглий. То, що нам треба. А тепер здуло. Спускаємо. Для того, щоб помістити шарик вовнутрь, його спочатку треба звернути. Я взяла з собою шарик, щоб показати. Вот так. Такой вот красивый шарик. Ну, з улюбленими принцесами, це ж для дівчаток просто зараз найбільший тренд, мабуть. Да. Ну, ще, можливо, котики і єдинорожки. Єдинорожки. Як нам Жанна казала. У нас і такі є. Да, кот та єдинорожки. Так, а ти так робила, Жанночка? В тебе виходило? Я такого не знала. Ну, ти з мамою допомагаєш мамі, так, завжди? Ну, я чуть-чуть приболела. Та ти що? Нічого. Та шу картошкою. Ну, правильно робиш. Правильно. Мені це не вдається. Ти розкажи, як ти шарики мені допомагаєш надувати. Ну, це ж теж дуже важливо, знати, як лікується дитина. Так? Ну, так, мені просто шарики. Так, насосом, потім тут шайку просунути. Нічого складного наче й немає, так? А от дорослі не знають, як це правильно робити, бачиш? А ти їм, якщо допомогла б зразу, розказала, як це робиться, то все, питань було б менше. І туди можна насипати пайеток, так? Так, у нас дуже великий вибір пайеток в магазині. Я взяла вот такие, вот у нас таких еще не было, они очень красиво смотрятся, прям как снег. Дуже я гарно. Насыплю его немножко, его много не надо, для эффекта снега. А зараз стільки всего з'явилося, матеріалів достатньо, і матеріали настільки різні, що не знаєш, які подумали... Які матеріали і дома можна знайти. Якими матеріалами можна користуватися. Так, тепер ось так. Этот шарик ми свернули вот таким образом. Чтобы вот этот хвостик остался. Он нам нужен. И все, и засовываем его вовнутрь. Так, и хвостики, это же обов'язково треба тримати, щоб хвостик не потрапив туди всередину. Да. Обидва хвостики. А, ось я зрозуміла. Тепер ми, мабуть, нижній надуваємо. Надуваємо спочатку внутрішній шар. Ось так. І вже з пайетками він надувається. Да. І тепер можна вже його великим робити. Да, і тепер можна немножко надути, можна повністю надути. Треба притримувати, ну це вже у вас досвід. Желательно держать, тому що він спуститься і всі блісточки вилетять. Ну таке, таке свято одразу вже буде, так? Да, Вікторія, а от ви коли надували, коли все це робили завжди, то... Ой, яка молодець. Моя умничка. Мама, можна я надую? Ти надуєш? Ну давай, я буду держати, а ти будеш отак от качати, хорошо? Так, разом, разом. Вот така у нас красота вийшла. Так, вже тепер ми бачимо, що і один надувся, і інший, так? Дві кульки. А тепер вот этот вот шарик, он на самом деле без клапана, если его просто завязать, он через время спустится. И для того, чтобы он держался долго, его надо запаять. У меня, конечно, есть специальный запайщик. А дома можно использовать и утюжок для волос. И просто, просто праскою горячим, и просто оно будет триматься. Для того, чтобы запаять его, чтобы воздух не выходил. Так. Это происходит вот так вот. Ага. И сколько тримати треба? Он здесь автоматически выключается, но это на самом деле очень быстро происходит.
Все. Утюжком пару секунд, этого достаточно. Дві частинки запаяні, і все вже, тепер можна надівати паличку, і наші кульки можна, готові. Можна в дальшому підкачаємо його чуть-чуть. А, тобто ви трошки його запаяли? Чуть-чуть, да. А і залишили тут місце для того, щоб далі надувати да, її? Да. Все, тепер можна не боятися, що він спуститься. І наскільки він повинен бути міцним? Ну, я дивлюсь, що він ще міг би бути більше накачаним, але ви його залишаєте от в такому стані. Він має бути м'ягенький. Ці шари не можна передувати, тому що вони можуть лопнути. Краще їх залишити м'ягенькими. Так, зрозуміло. Бачите, теж секрети є. Секретики, це ж скільки треба було кульок випробувати на міцність, аби знати вже точно, наскільки їх треба надувати, в який момент треба зупинитися і що робити для того, щоб ваша кулька була гарною і всередині, і зовні. Да. Так, зимою шарики, вони твердіють, тому їх треба більше роздувати. А твердішими стають вони на вулиці? От холода. Так. А чим ви надуваєте? Це ж просто повітря, а є ще і... Є ще спеціальний гель, він легший, ніж воздух. За счет этого шарики взлетают. Я хотела надуть все шарики, у меня все не получилось. Я взяла, но выбрала все самые лучшие, наверное. Ну, надзвичайно гарні. До речі, зараз можна комбінувати різні такі композиції, надзвичайно гарні. Я хотіла показати, як взагалі можна зробити основу. Ну, от, наприклад, те, що є у нас і зараз є у нашій студії, тут можна вам ближче показати. Ось, подивіться. Ось такою може бути зірка, наприклад, чи якась сніжинка. Оце теж такий новорічний варіант. І його можна зробити теж самотужки, із таких шматочків. І коли ми з'єднуємо ці шматочки між собою, то виходить ось така гарна форма. Дуже схожа на зірочку, чи, можливо, на сніжинку, на якусь, так? Можна зробити ось такі кульки, які дуже схожі на сніжки. І додати іще гарних прикрас, і тоді справді ви побачите, що ваше свято буде справжнім. Так, Жанночка, а розкажи, от скільки в тебе кульок вилітало? Ось так ти тримала, і вона полетіла кудись. Бувало таке? Та в мене такої чуть-чуть була. Ну, коли ти я іглала, мала таку іглу, то не вилітали. Ну, мені вже не вилітати. Коли я не навчилася, Вася, коли я не вмію вам надувати шарики, а тепер насосом не вмію, а тепер ще ротом вмію надувати. Так, можеш і насосом, і можеш ротом надувати. Так. Це непогано, що ти все це вмієш робити, а ми зараз бачимо сам процес, як це все відбувається. І, мабуть, ось такі форми, які зараз в трикутні, от ми бачимо, так, Вікторія, це все можна створити для того, щоб зробити собі свято. От скажіть, от конструкції отакі великі, які часто влаштовують, чи там на презентаціях, чи, можливо, на якихось заходах, вони основані на каркасах, мабуть, якихось, без так? Без каркаса ніяк не вийде, тільки на каркасі. Трошки розкажіть про технологію виробництва, бо це дуже цікаво, як будується каркас, на чому він будується, і які саме кульки можуть витримати його. Каркас робиться на металічній основі. Натягивается сетка, и уже к этой сетке привязываются шарики. Пустые места мы забиваем. Разнокалиберное очень красиво смотрится. Это вот мы делали оформление в ресторане «Филия» в городе Черноморск. З нашої команди. Команди так, а Вікторія, ви знаєте, я дуже дивуюся, як взагалі ну, це все працює, тому що каркаси насправді треба ще придумати і зробити так, щоб це було цікаво. Якщо людина вдома хоче, наприклад, влаштувати от зараз там Новий рік і зробити, ну, можливо, собі свято зі сніжинок, то їй варто, як ви думаєте, робити, можливо, якісь арки? Чи конструкції, чи потрібно такі арки робити овальної форми, чи квадратної, чи круглої, як зразу, чи будується якийсь макет? Ну, желательно, звісно, зробити каркас для того, щоб конструкція красиво стояла. Якщо немає каркаса, в принципі, можна завжди знайти варіант.
можно прибить гвоздики, к ним веревочки. И вот так вот сделать такую сеточку. И привязывать к ней шарики. Если будет сетка, например, а сетка должна быть, мабуть, из прозорих ниток, чтобы их не было видно. Можливо, це буде леска, на яку прив'язуються кульки потім, особливо, якщо вони прозорі. Різнокольорові такі от кульки, завжди дивишся на кульку з самого початку, от золоті, наприклад, форми, поєднуються дуже гарно з яскравими, синіми там, чи сірими. Зараз з'явилось багато різнокольорових і дуже модні навіть і чорні кульки. Так, дуже модні, дуже популярні. А чому? Чому, як ви думаєте, вийшли ми на такий колір, зовсім інший, не такий, як колись був прийнятий? Ну, то, что нестандартно, то всегда интересно. Они очень ярко, красиво, контрастно смотрятся. Если их сочетать с какими-то цветами, например, с золотом, с прозрачными. Прозрачные очень хорошо идут, и людям очень нравится. Прозрачные можно насыпать конфетти, блестящее, золотое, серебристое, любого цвета. У нас очень большой выбор. А, Виктория, скажите, ось, якою была наибольшая кулька в вашем житті? Який розмір? 90 сантиметров. Ну, это то, что я надувала. Вы сами надували 90 сантиметров кулька, ничего себе. Ей потом разбивали и что-то звідти випадало. Да, и там было много 300 маленьких шариков. 300 маленьких кульок. Да. Ну, это просто супер неймовірно. Ну, наостанок хочется почути, щоб від вас, звісно ж, від вас хочется почути побажання, бо ви справді такі святкові люди, які завжди дарують гарний настрій, тому перед Новим роком і перед Різдвом, і взагалі перед усіма святами хочеться, щоб таки цей настрій залишався надовше. Хочемо всім пожелати к Новому року воздушного настроєння. Пусть цей Новий рік принесе багато радості, багато щастя, як ці шарики. Так. Жанночка, я тобі бажаю не хворіти, дуже швидко одужати і не кашляти ні в якому разі. Так, допомагати мамі, ну і взагалі слухатися обов'язково, так? А ти дуже слухняна дівчинка і приємно було б з тобою познайомитись. Приходь до нас ще у студію. Да. Так, прийдеш іще? Так. Да. Ви знаєте, у мене є хомяк і Сем. Ну, Сем, він як-то вавичу. А от хомяк, він... Ну, как-то чуть-чуть боится. Ну, можеш і хомяка з собою взяти, добре? Дякую вам за гарний настрій, за ці гарні кульки. І сьогодні ми зрозуміли, що настрій може бути прозорим, може бути світлим і дуже яскравим. Дякую, що прийшли до нашої студії. Будемо чекати вас ще, а ми зустрінемось за декілька хвилин.